Юрій Дерев'янко, Рух нових сил. Дорогі українці, шановні колеги, ми з вами завдяки роботі Національного антикорупційного бюро дізналися про те, що в Україні розкрадався газ в величезних розмірах. Ми з вами дізналися про те, що, виявляється, можна красти уже після Революції Гідності мільярди українських гривень на газових схемах. І це здійснювали депутати, які сиділи тут, зокрема пан Онищенко, який отримав підозру від Національного антикорупційного бюро і кримінальна справа, по якому зараз розслідується. В той самий час ми почули кілька днів назад від того самого Онищенка, який зараз є підозрюваний, який втікачем, те, що він, виявляється, це робив разом із своїм партнером Порошенком. І не тільки це він робив, а виявляється, що з його слів також він пропонував пану Порошенку 10 мільйонів доларів хабаря від пана Злачевського, це один із стовпів режиму Януковича, який також переслідується в кримінальному порядку, який також вкрав величезну кількість грошей українського народу і українського бюджету. Мало того, на цих записах ми чули про те, що пан Злачевський для того, щоб відкупитися, готовий віддати 50% газового бізнесу, який він також далі активно продовжує провадити в Україні. І що ми бачимо? Що це нічим фактично не відрізняється від Януковича. Ми бачимо ті самі 50 на 50. Ми бачимо ті самі фрази і слова, що гарний хлопець, подумаємо, вирішимо. І ми не бачимо жодної реакції сьогодні правоохоронних органів. Ми вимагаємо порушити кримінальну справу за фактом отримання і оприлюднення цієї інформації. Ми вимагаємо від НАБУ негайно внести до ЄРДР відомості щодо порушення кримінальної справи і це розслідувати. Хочу нагадати, що в Південній Кореї за такі самі хабарі 10-мільйонних доларів президент Пак Кін Хе посадили на 24 роки через процедуру імпічмента, через процедуру притягнення до кримінальної відповідальності і зобов'язали сплатити штраф еквівалентний 17 мільйонів доларів. А в Україні ми бачимо повну тишу. Мало того, ми бачимо, що режим Порошенка сьогодні активно переслідує тих, хто про це говорить, в тому числі і нашу команду Руху нових сил. Ми бачимо, що Северіон Донгадзе сьогодні знаходиться у в'язниці, його катують, закрили у маленьке приміщення 2 на 2, без вікон, без нічого, в СІЗО, і випускають тільки один раз на 3 дні. Ми бачимо, що в Одесі зрізали борди, на яких висяться все свавілля, яке оприлюднені. Івано-Франківську заклеїли чужу власність. Дмитра Довбуша 3 мікроавтобуси в Запоріжжі спалили. Я вам хочу сказати, що Порошенко правильно боїться українців і команду Руху нових сил. Адже нашу сусідню Грузію, один із наших лідерів Руху нових сил, очистив від бандитів, олігархів, дав можливість людям там працювати, і це обов'язково відбудеться в Україні. Ми говоримо українцям, не бійтесь, вставайте, протидійте, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!